Малюю стікер Лесі Нікітюк. Це третє відео з серії стікерів відомих людей. А щоб не пропустити наступні відео, підпишись. Перша дівчина, яку ви мені написали, була Леся. Я захотіла її намалювати не в стандартній емоції, а ніби шле повітряний поцілунок. До речі, це вже друга з ведучих Орла і Решки, яких я намалювала. Відмічайте Лесю Іванівну в коментарях і напишіть, чи схожа.